Сьогодні вранці на Херсонщині сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. В результаті зіткнення двох автомобілів в Новокаховську міську лікарню були госпіталізовані жінка та двоє її малолітніх дітей. Дівчинки віком 4 та 9 років. На місці пригоди поліцейські з'ясували, що родина з Сумської області на автомобілі Audi 100 направлялася на відпочинок у Залізний порт. Приблизно на 279-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь, неподалік від повороту до СМТ Нова Маячка Олешківського району, на зустріч автівці раптово виїхав вантажний автоевакуатор «Мерседес». Сталося лобове зіткнення. В результаті до травматологічного відділення Новокаховської міської лікарні були доставлені 30-річна жінка та дві її доньки. Причиною виїзду вантажівки на зустрічну смугу може бути те, що водій заснув за кермом.